Захаращені, затоплені водою до середини стовбурів дерев, зарослі чагарниками – так виглядають дамби річок Тиса та Латориця у межах міста Чоп. Вже давно вона заброшена, у нас раніше у нас було намного там, можна було навіть гуляти і на пікнік туди ходити, зараз вже все, дамби вже нет, там вже зарослі. В цьому році, мабуть, затопить. Нічищена взагалі. Латориця, ми приїжджаємо через Латорицю, дуже-дуже, там грязна, мусор, ніякого, коротше. Фахівці кажуть, нечищені береги річок – не тільки екологічна проблема. Вони несуть загрозу підтоплення прилеглих територій та шкодять якості води. Особливо на тих місцях, на тих річках, де встановлені водозабори, там, от, як правило, це насосні станції перших підйомів, де йде відбір води, котра потім в подальшому буде очищатися і обеззаражуватися. У міській раді підтвердили, про проблему з дамбами знають. І не перший рік самі піднімають питання необхідності їх розчистки. В місті Чоп найважливіший – це дамба, яка захищає від повінів і з боку Латориці, і з боку Тиси. Якщо з боку Латориці дамба знаходиться ще більш-менш в хорошому стані, то з боку Тиси після того, після 98 року, коли було підтоплення, і збільшили, і після того вже ніяк не обслуговували. На настоящий момент там вже і дерева ростуть, і чагарники, тобто дамба зростає, потребує деяких видів робіт, які потрібно виконати для підтримання її в належному стані. Наразі чиновникам вирішити питання розчистки берегів річок Латориці та Тиси не вдалося. Минулого року ми зв'язувалися з водним господарством районним, ті, хто обслуговує нашу ділянку Чопську дамби. На жаль, не змогли з ними співпрацювати, тому що закон нам забороняє використовувати кошти місцевого бюджету на такі потреби, а водники з власних коштів на ці речі не мають. К сожалению, за останнє время ті служби, які слідили за дамбою, вони по тим чи іншим причинам ісчезли. Мы подняли этот вопрос перед руководством водного господарства, приняли план совместных действий, но, к сожалению, как это всегда бывает, причина одна – відсутність коштів не позволила нам выйти на какие-то определенные договоренности. Это наша общая проблема, но вместе с тем это государственного уровня проблема. Если будет целевая программа по той же модернизации дамб, то понятно, что и ЧОП поучаствует в этом проекте и будет напрямую заинтересован. Вихід бачить лише у належному фінансуванні відповідних програм з боку держави. Але і зі свого боку планують при наявності в бюджеті коштів виділяти їх на берегоукріплення.